Усик готовий убити російського солдата. Два ветерани хевівейту, що програвали українцям, поміряються силами в Лондоні. А Віталій Кличко продовжує стояти на обороні Києва. Україна запалює, тема боксу несеться, а ми намагаємось за всім встигнути. Ви на каналі Тайк Майсон, я Макс Діденко, вперед! Джо Джойс знову повірив у себе. У Уайлдер чудовий фінішер. Це бій, який я теж хотів би провести. Ви могли побачити, що з ним зробив Ф'юрі у другому поєдинку. Мабуть, я міг би зробити з Вайлдером щось схоже, розтрощити його подібним чином. Втім, завжди необхідно остерігатися його правої руки. Повторю те, що казав у попередньому ролику. Забагато гонору, як людина, яка виграла всього лиш навсього Хаммера. Але в той же час у Джойса вже просто немає вибору. Він роками сидить і сидітиме далі в претендентах на пояс Усика. Але при цьому Джо 37 стукне вже у вересні. Він досі не програвав. Але й не мав великих боїв. Джойс – це якийсь мега дивний кейс, коли боксер уже в немолодому віці фактично досі сидить у проспектах. Наразі саме час викликати на бій Уайлдера, Ф'юрі, Енді Руїса, можливо Усика, словом будь-кого, перемога над котрим була би дійсно чогось варта. Деонтей для такого виклику – це крутезний варіант. Ну і американцю треба закрити поразки від Тайсона Ф'юрі. Я зустрів Олександра Усика! What? І це не жарт. Я дійсно бачив Олександра Усика, і він мені сказав всього-навсього одне слово. Яке саме? Зазирніть у мій телеграм-канал. Я обіцяю багато крутезного контенту, а також відповідь на це саме питання про Усика. Посилання в описі до відео. Камон! На зв'язку Київ та боксерський мер міста Віталій Кличко. Сьогодні ми передаємо керівнику Національної гвардії 1200 захисних жилетів 4-го і 5-го. 4-го класу. 4-5. 4 НАТО. Ну, якщо по стандартам НАТО. Що ви скажете? Ну, нормально. Ну, одне можу сказати, вони випробування пройшли, всі сертифікати є, що щодо надійності. Угу. Балістичні експертизи є. Дякую. Як мені сподобався цей момент, коли Кличко питає, типу, ну що, ну як броніки, і чекає похвали, ну типу... Мій сьогоднішній співрозмовник – справжній спортсмен, справжній чемпіон світу, справжній чоловік і справжня гордість України. Ну а йому відповідь, типу, та ну що, ну нормально. І Кличко починає, сертифікати перевірено, все чітко, виглядає трошки комічно. Словом, за бойову позицію Віталія Володимировича від кожного українця по лайку, але і щодо перлів мер міста оберти не збавляє. Ну що, злякалися? Я теж ні. Але заради анонсу, уже в цю суботу 38-річний Дерек Чісора буде боксувати проти 41-річного Кубрата Пулєва у Лондоні. По-моєму, прикольно. Пацани вже давно ні на що не претендують в силу віку, проте мають знамениті імена і за рахунок цього можуть іще заробити трошки доляриків. Чесно кажучи, завжди вважав болгарина недооціненим супертяжем. Хоча б тому, що в 41 рік він має лише дві поразки. Та й ті – Володимиру Кличку та Ентоні Джошуа. І це його точно не робить поганим боксером. А з іншого боку, якщо глянути на список знятих скальпів Кубратом Пулєвим, чесно кажучи, якось не вражає. Ну типу Устінов, Дімітренко, Хьюі Ф'юрі. І це і не слабаків, а ще таких доволі топових опонентів його називаю. Ще Тоні Томпсона можна відзначити як одного з більш-менш нормальних противників, яких бив Кубрат. Втім, я думаю, що все ж таки двієчку у графі поразки на трійку він міняти не хоче. Від Дерека я теж нічого не чекаю, у якого, до речі, між тим є український слід. Він плював в обличчя Володимиру Кличку, давав ляписа Віталію і отримував від нього... Очікувань від бою немає, тому що на кону не стоїть та взагалі нічого. Втім, Дерек запалити ще може. Ну і, власне, Кубрат Пулєв також може ще дати прикурити. Дерек! А це вам нічого не нагадує? Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить. А цікаво те, що і в цьому поєдинку Пулєва з Чісорою не без українського сліду. Одним із спаринг-партнерів Кубрата став львівський хлопець Сашко Гриців. Що насправді дуже крутий досвід для молодого українського боксера, але даруйте, без цього порівняння я вас не відпущу. Наш Саня, до речі, ще восени брав участь у таборі Брієдіса, а зараз, власне, підганяв Пулєва. По-моєму, дуже навіть нормально. Найс. А я вам нагадую про те, що ми можемо дивитися бокс і будь-який контент, тому що наразі активно працює клуб найсміливіших, найкращий бійцівський клуб України
це Збройні Сили. Хлопці і дівчата продовжують тримати наш фронт і давати відсіч ворогу, який переважає в десятки разів. Наш обов'язок – допомагати їм з тилу. Я прошу вас задонатити трішки коштів моїм друзям-волонтерам з Ukraine Alive. Вони стараються забезпечити наших воїнів усім необхідним. І так, друзі, давайте допомагати. Бо хто як не ми? Посилання – в коментарі. А от, до речі, щодо Чисори. На моє суб'єктивне враження, у поєдинку проти Усика він показав більше, аніж від нього очікували. Проти номінально легкого Усика уже досвідчений Чисора виглядав доволі переконливо, доволі непогано. І він, власне, вирішив поділитися своїм секретом з Ентоні Джошуа. Джошуа необхідно сильно бити Усика. Олександр завжди працює під різними кутами. І AJ повинен розібратися з цим, щоб зупинити його пересування. Є тільки один спосіб завадити такому хлопцю рухатися. Бити його по ліктях, стегнах та скрізь. У такому разі він рухатиметься менше. Ну, бити по ліктях, стегнах – це, як на мене, дещо перебільшення. Але я теж міркую десь у такому руслі, що можна створити проблему Олександру, лише якщо ти його забикуєш, запресингуєш. Замість боксу підеш битися. Нав'яжеш не якийсь красивий бій, а саме бійку. Тільки бійку, в яку ще мав би в'язатися Олександр. У цьому складність. Але це точно не догма. Тому напишіть ви в коментарях, що саме має зробити Ентоні Джошуа, щоб створити проблеми Олександру. Напишіть, я почитаю. Олександр Усик дав велике інтерв'ю для The Guardian і заявив, що був готовий убити російського солдата. Я боявся щодня, коли був у теробороні. Я молився і просив: «Господи, будь ласка, не дай нікому спробувати мене вбити. Не дай нікому стріляти в мене. І будь ласка, не змушуй мене стріляти в іншу людину. Але якби я відчув небезпеку, загрозу для свого життя чи моєї родини, то вбив би російського солдата». А також розказав, чиї слова безпосередньо настановили його їхати на реванш з Ентоні Джошуа. «Я насправді не хотів їхати з країни та покидати наше місто. Одного разу я прийшов у лікарню, де поранені воїни проходили реабілітацію. І вони попросили мене побитися з Ентоні Джошуа заради нашої країни. Вони сказали, що якщо я поїду, то допоможу країні навіть більше, ніж якщо воюватиму в Україні. Зараз моя сім'я не в Україні, але багато моїх близьких все ще залишаються в країні. Я зв'язуюся з ними щодня. Я цікавлюся їхніми справами, тому що для мене дуже важливо, як вони почуваються, чи перебувають у безпечному місці. Я хочу жити в Україні. Одразу після бою з Джошуа повернуся додому. Ніхто не дозволить мені вирушити на фронт, проте багато моїх близьких друзів воюють на передовій. Я підтримую їх і завдяки поєдинку з Джошуа хочу привнести трохи радості до їхньої справи». От з цього приводу, до речі, опублікував відео колишній воротар київського «Динамо» Святослав Сирота, який також воював. Святослав, вечір добре. Всім хлопцям великий привіт та вітання. Сили, радості, мирного неба. З Богом. Саме таким чином Олександр і підтримав хлопців на передовій. Але окремо відзначу те, що Сан Санич просто множить російську пропаганду для себе на нуль. Я не вірю в те, що кажуть росіяни, бо вони не показують правду у своїй країні. Вони нібито бомблять військових, армійські батальйони, але вони не показують, як бомби прилітають у будинки мирних жителів та лікарні. Кілька днів тому у Києві бомба потрапила до будинку, де мешкали мирні люди. Кілька днів тому також ракета потрапила до торговельного центру в Кременчуці, де перебували звичайні люди. Російські солдати говорять на їхньому телебаченні, що українці стріляють один одного. Тож я не вірю їхнім словам. І для нас із вами, українців, це по суті очевидні речі, що русня – це терористи. Але я даю цей контент саме тому, що ця сама русня заходить і на наш канал. Дивитися наш контент, тому від Усика вони таки мають повірити в те, що відбувається в Україні. А от позиція Василя Ломаченка щодо війни та удару по Акерману може вас здивувати. Подивіться її у цьому відео. Слава Україні!